привет. А, привет, Мили. Что цікаво, друзі? Майже на кожному соняшнику сидить бджола. Я коли звернув на це увагу, то насправді дуже здивувався. Якщо ви у майбутньому будете бачити такі поля, то зрозумійте, що на кожній квітці сидить якась бджолка. Це дуже цікаво. І не всі це розуміють і це знають. Бачите, як цікаво, на цій от даже дві сидить. Мабуть, ось такі справи, друзі. А ось тут сидить якийсь звір. Він майже з мою долоню розміром. Ну ось. Бачите, який. До речі, тут пролягає траса по якої сідають літаки в аеропорт Бургаса. Ну, мабуть, кожні 2-3 хвилини сідають. І ось зараз черговий літак іде. Як ви можете побачити ось тут. Звір, це щось їсть.